Доброго вечора, пані Тетяно. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Маю сказати, що ми дотримуємося і дистанції, і в нашій студії ми всі необхідні міри карантину глядачам. Це кажу собі, це кажу вам, це кажу. Дотримуємося, тому що мене почали знов цифри лякати. У мене якийсь час ця ідея мене, залишила в спокої, в тому сенсі, що робила все, що треба, але не було такого переляку. Сьогодні він є знову, і, власне, і про пандемію, і роботу музейних закладів теж будемо говорити сьогодні, тому що завадила ця історія усім напрямкам нашого життя. Усюди люди сьогодні ведуть себе з пересторогою, очевидно ж, і в музеях теж. Але почати я хочу зі світлого. 28 квітня в Кропивницькому відбудеться 11-й уже благодійний великодній аукціон. Я була на одному з перших, кілька разів була у вас. Це особлива подія, дуже атмосферно, і відчувати себе причетною до такої висококультурної та ще й з такою благою метою події – це дуже приємно. Минулого року аукціону не було. Так, ми відтермінували, ми навіть думали, що ніхто не знав, що буде, бо це рік тому, да? Ми думали, що от зараз все уляжеться, тобто все буде добре, карантин завершиться, і ми, незважаючи на те, що він великодній, просто скажемо, що він відтермінований там на літо, чи він відтермінований там на осінь. Ну, ми вже влітку зрозуміли, що він не буде відтермінований, що просто це нереально. Навіть цього року, от ми не знаємо, що буде 28 числа, да? Чи ми будемо в помаранчевій зоні, да? Як зараз, чи ми там будемо в іншій, зможемо ми проводити. Не зможемо, то ми вже зараз вибираємо декілька, ми прийняли рішення, ми будемо проводити. Тобто, взагалі, за історію аукціону, це у нас було лише 2 роки, коли ми не провели. Це був 14-й рік, коли ми були розгублені, почалася війна, і ми теж думали, от зараз от все швидко вирішиться, да, там війна закінчиться, і ми проведемо аукціон. Уже 15-го року ми його проводили ціленаправленно, допомагаючи шпиталю, тобто чітко знали, що ми повинні саме цей напрямок закрити. От. І теж саме така була у нас розгубленість минулого року. І тепер ми розуміємо, ми не знаємо, коли завершиться карантин. Але допомога потрібна, і є люди, які готові її надавати, і ми будемо це робити. Навіть якщо це буде через просто онлайн, навіть якщо це буде там наполовину, да, частина людей в залі. Там. Ми навіть зараз розглядаємо, все залежить від погоди, розглядаємо варіант проведення на вулиці. Тобто у нас вже є декілька сценаріїв проведення, і ми готуємось. Це, до речі, мабуть, найкращий варіант, тому що все-таки присутність – це зовсім інше, ніж так, купувати онлайн. Жива присутність. А забезпечити безпечну присутність в стінах музею чи в будь-яких інших стінах такої кількості людей, яку хотілося б запросити, мабуть, складно. Тому якщо Бог погода буде більш-менш, погода дозволить, нам це буде реально і доступно. Локацію вже визначили? У нас 2 локації. Зразу, коли я проанонсувала про те, що команда, оргкомітет вирішив, і ми будемо проводити, там вже всі нас підтримують, і Людмила Володимирівна Шубіна запропонувала варіант за музичною школою НИГАУ, за першу музична школа, там дворик дуже гарно оформили. Нам дуже сподобалася ця локація, і це круто, це добре, але трошечки технічно важко, тому що це все ж таки картини, це музейні предмети, частина з них, тому що потім хто купує, нам частину передають. От, а деякі просто роботи, що не купують, нам теж передають, ну, більша частина. То, в принципі, ми розглядаємо, що любий твір мистецтва повинен бути гідно збережений. От, і у нас один із варіантів, ну, можливо, буде там вирішено питання з транспортом, ми, думаю, нас там запросять і не буде проблем розміститися. І інший варіант теж, його розглянули і багато людей підтримали, якщо погода дозволить, це як ми відкривали мурал. Тобто там дуже непогано з акустикою, якщо поставити техніку напроти вже готового муралу, виставити стільці. Тобто там було дуже багато людей тоді, в принципі. І якщо буде все більш-менш добре, цей варіант теж розглядається. Ну, це вже ближче до дати, будемо намагатися. Шум вулиці не заважав вам тоді? Там підзвучка настільки дозволяла? Так, підзвучка була дуже непогана. І найцікавіше те, що якось цей кут, який там от іде до готелю Києва, ми так трошки кутом поставили стільці, воно практично все приглушувало, що було вже до траси. Тобто були мікрофони, були колонки, і дуже добре все було. Ми навіть коли переглядали, ну, все було в ейфорії, коли відкривали, там, можливо, на щось не звертали увагу. А коли вже переглядали записи, то, в принципі, все було дуже добре чутно, і ніяких проблем не було. І більше того, у нас була апаратура своя, ми не запрошували нікого, вона вже була наша, своя, ми її придбали, музейна, за власне зароблені кошти. Про заробляння коштів і розвиток музейної справи, в тому числі інтеграцію до
ну, скажімо так, основного профілю якихось інших, ще будемо з вами говорити, так. Ще трошки про Великодній благодійний аукціон. Уже бачила дві картини Дриги анонсовані. Паузу тримаємо, у нас вже їх більше. Так, уже закохалася в обидві, уже хочу їх обидві. Це добре. Тим не менш. Я просто фан саме цього художника, нашого земляка. Він особливий, як на мене, так, з особливою енергетикою, внутрішнім світом. І те, що він відображає на полотні, це дивовижно. Що будемо мати ще? І чи готові місцеві художники, чи представники мистецтва, тому що говоримо вже ж не тільки про картини, надавати вам свої продукти? Так, вже дуже багато хто погодився, зголосився. Зараз практично там з дня на день ми практично на минулому тижні відкрили ювілейну виставку Фелікса Михайловича Полонського. В нього ювілей 80 років, був 1 січня. Ну, знову ж таки, локдаун, да, оці всі моменти ми не могли відкрити. І навіть тут відкривали дуже маленької кількості людей, без запрошених, тобто близькі і преса, все. От, він дає роботу, тобто заслужений художник України Фелікс Полонський, він з першого аукціону надає роботи, ми навіть не просимо, тільки йде інформація, він уже готовий, він надає. Завжди в аукціоні приймає, і теж жодного разу не пропустив, Сергій Гаврилович Шаповалов, заслужений художник України, він вже теж зголосився. Голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрій Хворост завжди каже так. Наш Анатолій Кімнатний, тобто це точно Дмитро Тарасенко, це ми вже маємо підтвердження, Світлана Хавроненко, завжди нас підтримує, дає роботу. Яку ще цього року не знаю, але вже декілька разів проанонсував і сказав, що до аукціону надасть Микола Цукана від галереї Єлисаветград, там завжди є лот, це 100%, і вже декілька разів ці лоти, які надає Микола Миколаївич, вони потім або закуплені, або якщо, ну, бувають такі моменти, що не всі лоти продаються, то він все одно залишає музею. Тобто тут вже така благодійність у всіх проявах її є. Дуже приємно, що вже не перший рік Анна Іванова, вона студія Індіго проводить майстер-клас, і ця робота продається на аукціоні. Ми даємо матеріали, тобто ми вже домовилися, це буде 15 квітня, тобто вона вже оголосила, коли буде проходити цей майстер-клас, це будуть Сонях і Ван Гога, тобто ми вже знаємо, що це буде за робота. От, ми вже підготували полотно, ми вже підготували фарбу, передамо пані Ані, і вона проведе безпосередньо цей майстер-клас, вже буде. Тобто вже багато художників зголосилося. Єдине, що ми цього року, коли збиралися оргкомітетом, ми знову ж таки наголошували, що не знаємо сам формат, як ми будемо проводити, то ми будемо намагатися обрати не настільки багато, а максимально ті роботи, за які будуть боротися. Хоча, знаєте, дуже важко, там от інколи відомий художник продається по стартовій ціні. Тобто важко цей механізм відчути, да, а інколи тут просто новічок, тут перший раз подає, чи просто аматор. Таке теж у нас бувало, і ми так вийшли навіть на риск. Тобто, ну поставимо. Тобто перші роки ми тільки професіоналів виставляли, там відповідна кількість. Ну, спробуємо. І тут аматор переходить в сумі, в емоції, тобто своєї роботи, і збирає більше коштів на аукціон. Тобто це ще й можливість заявити про себе, так, звісно, для художника? Звісно, да. Деякі художники, тобто, нам надають якісь поробки свої, і ми ними відмічаємо, там, хто найбільше купив, там, чи найбільшу суму, там, чи більше лотів, ну, таке інше. Тобто даємо ще призи. Тобто у нас є такий ще призовий фонд, який нам додають там безпосередньо, і ми намагаємося відзначити. Минулого року ми взагалі були вражені, і навіть цього року, я думаю, ваше питання таке теж було, але вже зразу скажу. Ми коли минулого пропустили, да, позаминулого року, у 19-му, ми збирали кошти перший раз до міського закладу, тому що усі попередні аукціони ми допомагали обласним медичним закладам. Позаминулого року це була лікарня швидкої медичної допомоги. Ми настільки були вражені цією командною роботою лікарні, тому що бачили зацікавленість всіх. Чоловік окуліста лікарні надав дві роботи на аукціон. Безпосередньо лікарі на чолі з головним лікарем, усі заступники командою прийшли, і вони купували роботи на аукціоні. І більше того, там у нас ще би проходив тихий аукціон, і коли вже аукціон завершився, і ми намагалися допродати лоти, ми все це виставляли, такі-то лоти залишилися. Я тегала Андрія Павловича Райковича, це ж міський заклад, давайте, будь ласка, придбав, тобто дуже дякую, тобто, ну, відмітила, не маємо можливості передзвонити усім, тобто ми не знаємо, хто забажає, хто не забажає. А то тут є така можливість, звернулася, жодна там зразу підтримка, і я дуже вдячна за це, максимально докуплений лот. І от до лікарні повернуся, вона залишалася ще декілька лотів з тихого аукціону, невеличких робіт, які ми не виставляли там з молотка, да, а просто так продавали. От заїхав головний лікар і забрав всі, щоб сума була більша. І найцікавіший момент, коли ми вже суму зібрали, ми відправили на обладнання, ми його чекали, воно повинно було прийти з Німеччини, воно не прийшло. Ми чекали 3 місяці, такого не було за жодну практику аукціону. Ми там казали, вже й посиділи, побіліли, в тому все відбувалося. Але треба віддати належне, це були договірні відносини, кошти пішли на рахунок, це обладнання не прийшло, і ця фірма повернула кошти на рахунок. І коли ми
почали підбирати далі обладнання, просто катастрофічно не вистачало коштів. Тобто тоді вже такий скачок був, потрібно було якісне обладнання, і лікарня понад 20 тисяч доплатила до комплектуючих до даного обладнання, яке ми замовили в іншого постачальника. Тобто вони настільки були зацікавлені, що вони самі скинулися свого фонду це і доплатили. Це ще відповідальна історія в частині витрачання фінансів. Ви ж мусите потім про це звітувати. Так, ну ми робимо все абсолютно публічно, до кожного документу, тому що до кожної копійки ми виставляємо, і люди бачать, скільки зібрали. Тобто от кожен, воно все йде публічно, йде онлайн, і якщо хтось уже після аукціону добрав картину, ми виставляємо, відмічаємо, плюсуємо, іде на рахунок нашого партнеру, з нами постійно Вікторія Талашкевич, і потім всі проплати ми теж з договором виставляємо, але єдине, що обирають лікарі. Ми ж та все ж таки не лікарі, лікарі обирають, і постачальника в тому випадку, щоб це було більш якісно, дивимося, ми такий внутрішній тендер проводимо. Вони кажуть, треба то-то. Переговорили, пошукали вони, пошукали ми, знаходимо більш оптимальний варіант, і вже відбувається закупка. Кому і чим будете цього разу допомагати? От нас цього року ми так трошки були декілька варіантів, і потім в зв'язку знову ж таки пропущеним роком в зв'язку з ковідом, і що зараз більша підтримка від держави, і це ми дуже добре розуміємо, це все ж таки на лікарні, які йдуть на боротьбу з ковідом. І ніхто не відміняє там серцевих нападів, від того, що швидка не завжди приїжджає вчасно. І ми порадилися оргкомітетом, Анатолій Кімнатний, Вікторія Талашкевич і я, і прийняли рішення, що ми знову будемо допомагати лікарні швидкої медичної допомоги. Ми вже переговорили з лікарями. І перше, якщо нам вистачить коштів, ми будемо збирати кошти на якісний дефібрилятор. Тобто це був анонс на позаминулий аукціон. Ну, минулий, да, тільки позаминулого року аукціон. Нам не вистачило коштів, ми не дозібрали ту суму, але яка це будемо цифра, намагатися. Тетяна? Найдешевший, і ми на нього не хочемо йти, і я думаю, що ми не будемо на нього зупинятися, це китайський від 50 тисяч, але він настільки якісний. А мова йде про те, що саме в лікарні швидкої медичної допомоги зараз готують нове приймальне відділення. І воно повинно бути гідно оснащено. І от лікарі вже порадилися, ми з ними з минулого тижня цю тему почали вже обговорювати, тому що на кінець дня п'ятниці ми вже прийняли рішення, що це будуть вони. Суботу, неділю вони порадили, сьогодні на ранішній там нараді вони ще переговорили, дали нам результат, і це вже буде от безпосередньо збір на дефібрилятор для нового приймального відділення, яке вони готують до відкриття. Це було б дуже добре. Будемо сподіватися, що зможемо. Лишається сподіватися, що погода не підведе і люди зможуть особисто прийти. Так, так. А ще, що будуть гарні ціни запропонувати за ті лоти, які будуть представлені. Так. І все вийде так, як собі хотілося б, бо віримо це дійсно, да, хороша справа. Тепер трошки про гроші. З усіх боків, що стосується мистецтва. Окрім аукціону, де в Кропивницькому можна придбати картину? Ось нещодавно мені така потреба була. Я не знала, до кого звертатися, тому що раніше для мене цим місцем був магазин на розі Гоголя, по-моєму, великої перспективи. Художній салон. Можливо, він зараз кудись переїхав і десь він є, але я не знаю, де. Чи може художник в Кропивницькому належно продати свою роботу? Тому що ну, мистецтво – це дуже круто, але все-таки треба мати можливість творити. Да? І це вона так. полягає в тому числі і в забезпеченні матеріальних якихось речей в тому для художника і для його родини, аби він собі міг спокійно, ні на що не відволікаючись, працювати. Чи Кропивницький дає таку можливість? Дякую питання, воно дуже важливе і важке, тому що ну, дійсно на цьому місці не вистачає зараз художнього салону. Коли забирали це приміщення і по анонсам, ну воно ще не відкрито, да, ми не знаємо, знаємо, що це буде туристичний центр там для міста, місцевий, що буде там інформація, допомагати всім закладам, і ми так розуміємо, що і нам в тому числі, тобто і іншим музеям, де можна відвідати туристичні місця. От сам художній салон перемістили в приміщення напроти краєзнавчого музею, адміністративний, це наш великий прозорий офіс, так, і там є от площа, де представлені картини. По анонсу, зараз от я питаю художників, чи багато у вас там вже придбали картин? Ну, туди так просто з вулиці і не зайдеш. Да? Тобто треба розуміння, треба зараз сама ця інформація. Можливо, так і буде. Можливо, закінчиться карантин, і буде от вільний простір, то люди будуть підніматися, купувати. Там теж така є зона, де можна погуляти, там відпочити, я можливо, бачила, воно прийде. Я бачила це приміщення, воно в рази більше. Воно ніж в рази більше. Там виставлена чудова виставка, салон, там, і там розміщені чудове картини. Чудове світло, я маю сказати. Ну, так, так, влаштоване саме приміщення. Виставкового залу, я думаю, що коли все ж таки зможуть працювати і зможуть представляти свої роботи, це ж не власне
власність музеїв. Да? Угу. Тобто це власність художника. І вони, звісно, мають право, і це взагалі головний ресурс, за який вони живуть, продавати ці картини. Тобто, ну, будемо сподіватися, що він буде працювати. А взагалі в місті, от на сьогоднішній день, то, що реально іде, продаються, це приватна галерея Єлисаветград Миколи угу. Циканова. Тобто це не музей, він має право продавати. Ви таких повноважень не маєте? Ні, категорично. Єдине, що ми намагаємося максимально, в наші можливості, до нас багато звертаються. Хоча тобто, ви могли звернутися до нас. Да. Тобто без проблем. Ми максимально даємо контакти, контактуємо один на один. І знаєте, перші роки, тобто я працюю в музеї з 2002 року, і пам'ятаю, коли художники там приходили і сказали, ну, ми порадили, можна там цього придбати художника, того придбати. Приходили, а скільки я повинен повернути? Я кого повернути? Тобто настільки було от несподівано і для художників якимось чином таке дивування, що ми нічого не беремо за те, що ми їх радимо. Тобто ми кажемо, та ви наші головні меценати, ви нам залишаєте після виставки роботи, тобто наш борг перед вами вас рекламувати, щоб вас купували картини. Тобто навіть під час карантину хоча б комунікатором були... виступати. Так, без проблеми, тому що там, звісно, не кожен художник хоче розмістити там свій телефон десь в соціальних мережах. Є і такі, тобто вони більш закриті. Але ми знаємо, що в них є роботи, і коли звертаються, ми чітко знаємо, що там от шукали минулого року безпосередньо якогось політичного діяча з нашого краю угу. картини. Да? Тобто угу. ми знаємо, хто таких діячів має у своїй колекції, хто пише. Даємо контакти, тет-а-тет, попереджаємо художника, вам потелефонують. І що приємно, нас уже художники не питають, а я вам буду щось винний. Тобто ні. Ми абсолютно дякуємо за те, що у нас різні бувають ситуації, відкривається персональна виставка. Мінімум одну роботу залишає художник, інколи всю виставку. І ми безмежно вдячні, да, нам немає де розмежуватись, у нас величезна проблема, і проблема номер один – це площа збереження музейних експонатів. От, але ми розуміємо, які цінні не те, що предмети, просто експонати ми збираємо. Тому що держава цим питанням не опікується, немає коштів на закупку. Коли це питання, як член музейної ради неодноразово піднімали на музейній раді при Міністерстві культури України, от різні часи, да, там до початку війни ще, тобто ну, треба цим питанням займатися. Було державних закупок всього декілька, і ми з великим гвалтом туди потрапили в одну. Тобто ну, їх взагалі практично не відбувається. Тому що поповнити нам треба зберігати. Нам треба реставрувати, нам треба цей період, який зараз є, теж поповнювати, щоб люди вже, які нас не буде через там, 20-30, 150, там, 200-300 років, але предмети музейні, вони залишаться. І цей період, його треба обов'язково зберігти. Немає можливості купити, то хоча б таким чином, що нам художники, родини художників передають. У нас бувають такі моменти, коли там, вдова художника каже, нас забирають майстерню, і ми вночі шукаємо транспорт, музею жодного транспорта свого немає. Ми знаходимо можливості, ми виїжджаємо і привозимо все, що нам подають. А потім розбираємо. Була така ситуація, коли ми передали понад 500 предметів на Компанівський район. Родина Василя Завгороднього передала частинку, ми залишили собі, ми розуміємо, що ми не зможемо все представити, угу. але у нас така повноцінна колекція, його є, ми можемо представити в цілому залі, а все інше ми передаємо його батьківщині. Відвезли, воно там є, воно ще не відкрито, але ми знаємо, що є, ми контролюємо цю ситуацію. І так от з іншими районами. Тобто є можливість, ми виїжджаємо, забираємо все і потім розділяємо по інших музеях. Про ваші можливості зберігати. Була така ідея на місці казначейства, де воно раніше було, Нацбанк, створити ну, мистецький центр, так, по-моєму, це називалося, я боюсь бути неточною формулюванням. Ну, там різні формулювання були, так, і до сьогодні. Але ідея така, це буде місце, де зможуть спілкуватися, працювати, бути побаченими творчі люди різного напрямку творчої діяльності. Тоді, я пам'ятаю, це сподобалось дуже представникам мистецької спільноти Кропивницького, і люди з нетерпінням чекали, що ж воно буде. Так що ж воно стало на сьогодні? Ну, зараз це питання у нас величезної проблеми є. Я навіть наголошувала його на минулому тижні на засіданні громадської ради при облдержадміністрації за участі голови обласної ради і за участі заступника голови облдержадміністрації була Світлана Васильна Лобанова і був Сергій Павлович Шульга. От, ну, і члени громадської ради, і керівники усіх департаментів управління облдержадміністрації. Питання в тому, що так, у нас така була радість, тому що ну, практично з часу створення нашого музею у нас весь час була проблема з будівлею. Ми спочатку були в оренді, тобто це була така дилка епопея, я про це неодноразово презентувала, бо там більше 13 років отримували акт на землю. Але якщо казати про основну будівлю, у нас немає абсолютно можливості збереження предметів. Фонди манюсіньке приміщення. І коли почалася війна, яке я почала... Яке ще має проблеми, то заливає, то підтоплює. То заливає, то зверху, то знизу. Да? У нас весь час, в той час, коли було змінено русло ріки, то підземні води пішли під наш музей. І ми весь час, у нас кожного дня ми включаємо насос, відкачуємо воду, але просто там не
неможливо. Тобто подвалів взагалі вони немає. Від цього дуже потерпають. Так, це температурно-вологісний режим, і ми весь час підсушуємо, весь час включаємо безпосередньо, щоб у нас було витримано. Тобто цим питанням ми займаємося, опікуємося, і воно не знімається з жодного. Так, так. От, але питання в тому, що коли почалася війна, я просто як гвалт підняла по всій Україні питання евакуації, тому що ну ми бачили, що відбувається тут уже анексія Криму, тут уже безпосередньо. Коли пішла окупація східних областей. Тетяна, вивозили предмети мистецтва? Вивозили. Ми знаємо, що з Криму там практично майже нічого не залишилося. Ми знаємо, де колекції і з Горлівки, і з Донецького, тобто те, що не все змогли перевезти. Ну, тобто це питання болюче, і ми по спискам знаємо, що виїхало. Тобто більшу частину предметів, що втратила Україна, ми це дуже добре знаємо. І бачите, ми ніколи про війну не говорили з цієї точки зору. Ну, це тільки почалася війна. Мене навіть тоді не всі колеги розуміли. Потім казали: "Боже, як ти це наперед відчувала, бо всі думали, що місяць-два закінчиться". У мене був просто гвалт, у мене були свої проблеми, у мене тяжко помирала мама, але я кидала все і їхала на ці засідання музейної ради, бо я членом музейної ради була при Міністерстві культури України, і казала, що ми повинні ратифікувати другий протокол Гаагської конвенції, тобто розповідала, що це за повернення, за ці всі моменти. І лише минулого року це вже була ратифікація, тобто така велика перемога відбулася. Але питання не в тому. Наперед забігаючи, репатріація можлива? Повернення? На законному рівні так. Але дуже багато є моментів нестиковок юридичних, тому що ну, стосовно Гаагського протоколу він зараз прийнятий, да, другий протокол ратифікований. Але питання в тому, що це залежить іще від безпосередньо міжнародних відносин. Якщо це все буде доказано, тобто, от навіть якщо там перепригнути на секунду, в свій час вже покійний дуже багато допомагав нам Віктор Васильович Петраков, він ті питання, ті колекції, які поверталися і пов'язані з Другою світовою війною, він дуже багато повернув Україну. Дуже багато. І Львів, і Софія Київська, і в багатьох музеях, тобто він розшукував і повертав. Тобто це питання треба вивчати. Якщо повернутися в 14-й рік, я тоді просто піднімала питання, що якщо щось станеться, ми можемо евакуювати до дверей. А далі що? Були засідання на державному рівні, були засідання на обласному рівні. Я піднімала під комітети, тобто мене спочатку не чули, але, слава Богу, почули і обласна влада, коли просто я стучала у всі двері, влазила в вікна і розповідала, наскільки це важливо. Я не кажу про своє, я кажу про це, що це державна частина музейного фонду України, це культурна спадщина, це те, що треба зберігати, це найцінніше, що ми маємо матеріального. І його треба показувати, зберігати для наших нащадків. І от тут радість 19-го року. Нарешті нам дають, правда, в оренду, правда, лише підвал, частинка, літера А, це якщо дивитися з площі на будівлю, то права частинка підвалу і права частинка другого поверху. Перший поверх нам не передали в оренду, але передали. І ми туди своїми силами, транспорту немає, то нам охорона наша допомагала, то ми зверталися до Нацгвардії, потихеньку перевезли найбагаворітніші наші предмети, які просто вже нам не давали можливості переміщуватися по музею. Бо музей, коли відкривав свої двері для відвідувача, а до речі, цього року ми будемо святкувати вже, в нас, кажемо, великий ювілей, бо саме 9 травня 2001 року музей в цьому приміщенні відкрив свої двері. Тобто 20-річчя ми будемо десь якось відмічати, будемо вас кликати. Думав, все ж таки урочистості будуть. От, і з того періоду, коли було всього 2000 колекція музейна, зараз ми маємо понад 17 тисяч. І все в цьому приміщенні. То, звісно, найгабаритніші, найвеликі науково-допоміжний фонд, велику скульптуру ми перемістили в це приміщення. Це був 19-й рік. Була велика нарада за участі преси, за участі керівництва того часу. І все ж таки було оголошено, що це буде мистецький центр, тобто все це поруч. І трьохповерхове приміщення, яке стоїть всередині двору. І друга частина, в яку ми так і не зійшли до сьогоднішнього дня, тобто ми там в оренді, в літері а в іншу частину будівлі, яка ну така зеркальне відображення, добудована пізніше, але якщо людина не знає, то це здається одним комплексом, одною будівлею, але це добудова йде, однотипна абсолютно, відремонтована, там лише запустити в експлуатацію необхідно. Взагалі, по кількості наших предметів ми могли б заповнити все, але ми дуже добре розуміємо, ми не одні. То нам хоча б цю праву частинку, щоб передали, тому що є закон про музей, музейну справу, і стаття 11 музейна територія – це охорона. Це є там рубежі охорони, да, про які ми не кажемо публічно, але ми не можемо казати, що там можуть бути там один заклад, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто повністю культурно-мистецькі заходи ми проводимо в себе. Якщо ця частинка буде повністю музейна, ми все можемо там проводити. Поруч можуть бути інші заклади, там вже багато є приміщення. Ну, на сьогоднішній день ситуація така. На той час, 19-й рік, на травень місяць, ми отримали інформацію, що будуть проектні роботи на будівлю і почнеться ремонт. Правда. Тобто слово, сказане 19-го року, було стримано.
У мене жодних немає претензій. Ми просто там ходили, прибирали, розміщували свій експонат. Було холодно, тому що температура не витримувалася, носили обігрівач, рвали труби, ми там це все вимивали. Але ми знали, що почнеться проєктно-кошторисна документація, і 20-й рік буде ремонтним роком, і ми зможемо працювати. На кінець 19-го року зробили проєкт, і були закладені кошти в бюджет не на музей, були закладені на управління капітального будівництва, але цікавий 20-й рік. Ці кошти, що були закладені на ремонт, вони були так, ну, з цієї частини, з іншої частини, всі були вилучені і направлені на Чорний Ворон. Їх не використали, я це дуже добре знаю, і понад 3 мільйони вони просто повернулися в бюджет на кінець року. Тобто за цей час можна було зробити хоча б ту частину, там немає навіть пожежної сигналізації робочої, тобто ми коли взяли в оренду, ми все обстежили, ми застрахували, кожного ранку наші співробітники там прибирають, хоч і ми не можемо там працювати, тільки ходимо, перевіряємо те, що знаходиться. А тепер ми отримали інформацію, що там вже на ці частини будівлі інші бачення. А у нас завершується оренда там по 1 грудня цього року. І вже офіційно я задаю питання, а що нам робити? Нам немає куди повертатися. Тобто, хто заходить до музею, щоб нас підтримати. Зараз на сьогоднішній момент деякі музеї в країнах, там, ну і в нашій Україні, не буду нікого ображати, але є такі ситуації, коли відкривають з постерами, там, з рекламними, є приміщення, але нема що показати. У нас багато є, що показати цінного, дуже цінного. Але у нас немає де це зробити. Дивіться, про все, що ви розказали, поетапно, да, від 19 року по сьогодні, так. Ви знали на кожному етапі зміни бачення, як ви дуже так коректно. Я взагалі з соціальних мереж дізналася, що там зараз абсолютно інші бачення. Чому я це питання підняла на громадській раді? Тому що до мене звернулася преса, того, дайте інтерв'ю. А я кажу, я не знаю, я не володію інформацією. Чого ви не впливаєте хоча б тими інструментами, які у вас є? Впливаю. Я вже інколи вивантажую ті листи, коли я звертаюся. Ми ж все ж таки обласний заклад. Я звертаюся до влади та, і чекаю відповіді. Ну, от минулого року в мене була, минулого року взагалі відповіді не було, да, офіційно. Позаминулого року, 19-го, да, в мене була відповідь, що так, готується проєктна кошторисна документація, розпочнуться ремонтні роботи, ви зможете абсолютно нормально працювати. В великому залі у нас вже навіть було представлення, концепція, що ми можемо показати. Перший поверх ми просили, щоб нам передали теж в оренду, тому що ми маємо колекції унікальніших художників-земляків. Бачення змінилось разом із владою, Тетяна? Скоріше за все, так. Я думаю, так, тому що коли взагалі влада, яка у нас була там частина 20-го року, взагалі не бачили наш музей. Просто не бачили проблеми. Коли я намагалася їх озвучити, у мене була відповідь, до вас прийдуть. Там, от ми подивимося, коли не встигли. Тобто вже пішли, да, там, по обставинам тих, які були зрозумілі, можливо, з першого дня приходу, тому що якось не склалося, абсолютно нас не чули. Але коли я публічно писала, да, Чорний Ворон потрібно, супер, я за. Я двома руками за, тому що це історія, це цікаво, це легенди, тобто це можна все підняти, вивчити і показати. Але це треба шукати інші ресурси, не забирати з того, що це нашкодить збереження колекції. Тобто минулий рік він втрачений і втрачений для нашої колекції, тому що коли показати, коли у нас там не було опалення, всі вже включилися з опаленнями, я тут виходила в прямий ефір і показувала, що музей без опалення. Одночасно я просто не робила публічні зйомки з Нацбанку, коли друга частина співробітників вимачували воду, бо труби порвали. Ну, там, то зверху затекло, тому що там взагалі стеля вся побита, потрощена, і ми просто не виставляємо там предмети, ми занесли документальну архівну групу і її поприкривали, тому що може покапати зверху. От. А те, що з подвалу, то рвуться труби. Ось ви сьогодні, ну, сьогодні умовно, були на громадській раді і сказали своє слово. Що ви почули ви у відповідь? Нічого. Більше того, я як член громадської ради підняла це питання, я не підняла навіть просто як директор музею, і я почала з того, що я багато років, декілька каденцій в громадській раді була в міста, весь час була в області, і я сказала, я завжди піднімала питання інших. До мене зверталися, я їх оголошувала. А тепер я розумію, по-перше, в мене закінчується термін, і я директора, да? І я вже розумію, що якщо немає підтримки, в мене немає, я знаю, що треба багато щось зробити. Мені буде дуже боляче, що багато щось припиниться з того, що вже було зроблено. Але в мене зараз внутрішнього немає бажання подаватися на конкурс. Тому що коли ти бачиш непідтримку і ти розумієш, що ну, не можеш боротися вище з мельницями, да? Тобто ну, вітряків можна створювати багато, але є якийсь результат, є сенс того, що ти робиш. І от коли я підняла це питання як член громадської ради, і всі члени одноголосно громадської ради, жодно, тобто нас тоді подивилися всі один на одного, всі проголосували письмово звернутися до обласної влади, тобто і облради, і облдержадміністрації, щоб надали відповідь, а що нам робити? Тобто я чітко тоді озвучила, якщо вже є інші бачення на це приміщення, будь ласка, скажіть, куди йти музею?
Тобто тут у нас в цьому приміщенні це 3-4%, які ми представляємо фондового зібрання. І ми весь час намагаємося його змінювати для того, щоб наш відвідувач, постійний відвідувач, навіть незважаючи на карантин, коли був не локдаун, а двері були відкриті, у нас весь час люди. І вони йдуть, і вони дивляться. І як тільки анонс виходить, що у нас з'явилася нова експозиція, нова виставка, і тут ми зробили те-то, ми виграли грант, ми оділи таку-то кількість картин, і ви можете побачити їх тільки зараз, тому що потім ми будемо знову змінювати, ну, ми хочемо показати все, а немає такої можливості. Тобто ми хочемо отримати відповідь, де ми будемо. Бо це малесеньке приміщення, як для музею нашого рівня, тому що ми все ж таки головна мистецька скарбниця краю, потужна мистецька скарбниця краю. Коли приїжджають мистецтвознавці, в них такі очі, що у нас зберігаються. Ми кажемо, ви далеко не все бачите. Тобто ви зараз приїхали, ви побачили це, але у нас є ще таке-таке унікальне, і ми весь час змінюємо. Ми знімаємо стаціонарні зали, це не є добре. Тобто ми взагалі думали про те, що тут ми залишимо повністю стаціонарні зали, в цьому приміщенні. А там ми зможемо весь час показувати нові і на першому поверсі меморіальні кімнати найвидатніших художників-земляків. Кожного ім'я, тобто кожна робота, там уже за мільйони доларів ідуть. А ми маємо колекції, ми можемо це представляти. Можливо, якби ви говорили мовою цифр, а не мовою цифр. Знаєте, я весь час скажу мовою унікальний. Цифр. Коли я пам'ятаю, колись було інтерв'ю далеко, там ще на початку 2000-х років, і хтось з журналістів мені сказав, а я був в Луврі. Там цікаво. Ви знаєте, я теж була в Луврі і не раз, тобто, ну, не про інші музеї, не вважаю, там це найкраще, найбільше. А ви в нас були? Тобто, да, там суперова колекція, там інші масштаби, інше фінансування. Але те, що зберігається у нас, не менш цінне. Його треба бачити, його треба зберігати. І чому у всьому світі перш за все вкладають в музеї? Тобто, ми розвиваємо туризм, да? Перший туристичний об'єкт в світі, не беру Україну, да, в світі, це музеї. Із усіх музеїв саме художні музеї мистецтв. Вони найвідвідують. Це статистика, це голі факти, це цифри. Тобто це не треба слухати мене, можна відкрити там любий там запрос кинути, де подивитися. Найвідвідуваніші, тому що до них ідуть. І це можна під музеї розвивати інфраструктуру і заробляти. Тому що ми можемо наповнити великі скарбниці. Тобто люди шукають, куди що переставити, пам'ятки передати, а у нас забирають те, що чого нам і не передали ще. В сторону цифр схиляю, тому що це мова більш зрозуміла більшості. Так, економічна. Да. Так, і можливо, якби була усвідомлена владою цінність фінансова того, що є в ваших фондах, і не можна це втратити, тому що це не можна відновити, заново намалювати. Так, або ще знаєте, я весь час розмовляю з владою, кажу, я не можу говорити в вашому кабінеті. Я навіть почала сваритися, коли змінилася влада обласної ради, да? І мене запросили на співбесіду. Ну, я ж повторюю, так, контракт завершується, і взимку запросили, хотіли поспілкуватися. Я буром почала. Я говорю, навіть по телефону, коли сказала, що підійти, говорю, а чому, говорю, влада не прийде до музею? Так ми поспілкувалися, я висказала всі проблеми, мене почули. І я сказала, взагалі, я вважаю, ми не тут повинні спілкуватися, ми повинні спілкуватися в музеї. І дякуючи, Сергій Павлович прийшов, він подивився, в нього теж були такі очі, каже, ми таку колекцію маємо. Потім просто випадковий телефонний дзвінок на мобільний телефон, телефонує Вадим Валканов. Я тут біля музею, там, ну, хочу подивитися. У вас такі проблеми, у вас така колекція? Тобто це цікаво, це вже зміна, це підхід. І я дуже сподіваюся, що нас почули і допоможуть. Але чи це залишиться тільки в сподіваннях, чи буде якийсь почули результат? Почули і що допоможуть ідуть? Не тільки дивитися самим, так, а й допоможуть бачити це іншим. Всім іншим. Про бажання всіх інших бачити це. Ви сказали, що до вас люди ходять. Так, вам ідуть. Треба спеціально заманювати якось, ну, заманювати відвідувачів до себе? Чи все-таки Кропивницький демонструє високий рівень культурності? Ви знаєте, ми є запит. Зараз, да, запит є. Ну, найбільший мій біль був, я прийшла працювати в музей наприкінці 2002 року. Я викладала в вузах, і так сталося життя, що я повинна була йти з викладацької діяльності, втрачала голос і змінити профіль. І коли я прийшла, в мене було найстрашнішим те, чому людей немає в музеї. Єдиний документ, який мене перше, що вразив, ми повинні були подавати на, тоді було управління культури, інформацію, скільки було відвідувачів і скільки ми заробили. І квиток був дорослий 2 гривні, а дитячий, студентський – 1 гривня. І я не знаю, я себе навіть тоді думала, що перестану поважати. В мене було це кінець 2002 року. На початку 2003 року я тоді була за відділом, мене перевели там через 2 тижні на заступника директора з наукової роботи. І поки я там полетіла у відрядження, бо я там бігом контракти, конференції, тобто, ну, треба було показувати, щоб нас почули і інші. Я дивувалася, а як це? Ну, я викладачем була, я багато де виступала, мене багато де знали. І там тільки побачила конференція, що можна показати музей, я тоді рванула. І я приїжджаю, я вже ВО. Тобто, ну так, ніхто нічого не питав. Але не про це мова. Мова йде про те, що я пішла на непопулярний крок, за що я боялася, що перестану себе поважати. Але я не перестала себе поважати. Я запросила воскові фігури.
І я досі пам'ятаю очі вже покійної нашої доглядачки Людмили Йосиповни Маслюкової, коли, я казала ціну, да, 1 гривня і 2 гривні, і тут на воскові фігури дитячий квиток 6 гривень, ну це ж ціни початок 2003 року, а дорослий 10 гривень. І це в одному залі на другому поверсі. А весь музей, всі наші там 19 століття, сакральний зал, художники земляки, тобто унікальні, раритетні твори, щоб їх подивитися, треба заплатити 1 гривню або 2. І у нас тоді зараз у нас касовий апарат, на все як потрібно, там квитки, все-все-все. А тоді у нас були відривні квиточки. І вона, люди пішли. Тоді всіх так було. Поток був неймовірний, черга стояла під музеєм, приїхали воскові фігури. Тобто ми їх змінювали декілька разів, поки не пішли саме в музей. І основний відвідувач наш з'явився саме тоді. Саме Людмила Йосиповна стояла під залом другого поверху, там, де аукціон проходив, наш основний зал, на виході, біля дверей, це по сходах. І щоб люди не йшли донизу, вона тримала квиточки лише по гривні, дитячі. Заманювала. І всім казала, ви тут заплатили 10 гривень, а тепер за гривню подивіться всі зали інші. І її ніхто не міг відмовити. Можливо, відмовила там процента 1-2, а люди, виходячи з воскових фігур, ну, пройшлися по залу, побачили ці манекени по-інше. Ну, це мистецтво. Будемо відверті. Це невисоке мистецтво. Це попса. Це попса, так. Да, і ми її прийняли. І після оцієї попси до нас пішов відвідувач. І у нас досі більша частина людей зберіглася, які знають, що ми показуємо високе мистецтво. Ми показуємо дитячу творчість на фоні іншого. Ми показуємо молодь, ми показуємо щось нове. Але ми не відходимо від стандарту того, що повинен робити музей. Незважаючи на те, що пішли непопулярним кроком. Можна цікаво показувати класику? Можна. Як? Ну, мова йде про те... Ніч в музеях, ясно. Це було дуже круто. Я сподіваюся, що закінчиться. Минулого року була. Ми робили онлайн. У нас було під час самої ночі. Я не знаю, скільки зараз не переглядала. Цікаво, піду подивлюся. Да? Сама онлайн-трансляція була під час біля 2000. Угу. Приєдналося людей. Вона повинна була традиційно бути в травні. Але її перенесли на листопад, на 14 листопада. У нас якраз почався локдаун вихідного дня. Це якраз був вихідний день. І ми брали дозвіл адміністрації. Було засідання, я дозволом казала, відвідувачі не будемо, будемо працювати тільки онлайн. І ми працювали онлайн, і понад 2000 переглядів було саме, коли ми були онлайн. Потім ми завантажили на YouTube, от, і там, ну, можливо, далі ще переглядали. Було дуже цікаво, насичена програма, і кожен окремий номер ми завантажили на YouTube всю програму ночі і окремі номери, які показували. Було дуже важко, тому що це все було в одному залі, це не так, як було по ночі музею, але ми теж намагалися показати по-новому і мистецтво, і були презентації творів, які не були в залі, але вони пішли на екран, тобто все було дуже таке динамічно, але це був прямий ефір, і нам техніка одна, і ми так цікаво було, як переноситься світло, переноситься зйомка йде з ноутбука, ну, з більш міцною камерою, ну і на техніку знімається для Ютуба окремо. Тобто, говорю, ми зробили великий прокол. Нам треба було, щоб хтось хоча б на телефон знімав, як це все відбувалося в залі. Тому що ту картинку, так, ту картинку, яку побачив глядач, це було все гарно і цікаво. А як ми там лазили, переставляли, розпутували проводи, тому що всі локації, всі куточки були задіяні, то це класно, було по-іншому. Да. Ну, можна так. Навіть потім показати або зараз не відволікати, да, потім, да, чого да, це да. Вартує влаштувати. Да, тому ми казали, якщо нас доведеться ще раз так робити, когось поставимо знімати, як це було. Ніч в музеях – це клас. Люди, які одружуються в музеї – це теж класно. Мені доводилося бути на весіллі моїх колег і друзів. Ні, друзів і колег, отак би я сказала. Це теж дуже круто. Тим більше ви надаєте можливість своє весілля організувати так, як саме бажання люди пари, хочуть. Бажання пари – це ж головний день а житті. А не залекалом. Це клас. Що ще можна робити, аби привабити нову аудиторію в свої стіни, аби виховувати елітного глядача, який розуміє, на що він дивиться, який зуміє відрізнити каляки-маляки, я перепрошую. Ну так і є. Я тут нещодавно була на заході, то я просто навіть себе не показала, бо це були каляки-маляки. Від достойного мистецтва. Як вирощувати цю еліту, чим заманювати? Ми намагаємося максимально бути от в русі, що цікаво. Вже з 16-го року ми проводимо селфі-музеї. Це міжнародна акція. Цього року навіть ми трошки відтермінували, тому що знову ж таки локдаун, ми не попали в ці терміни. І потім Ігор Філіпенко каже, а як це ви без селфі цього року? Ну, вже не терміни, вже ніхто не проводить, їх взагалі відмінили. А ми проведемо. Провели там до Дня кота, приєднали, це зробили. День неспішного мистецтва. До речі, це буде якраз ця субота. Тобто через декілька днів, да, після нашої програми в ефірі, і можна буде приєднатися. Це перегляд твору, який ми обираємо, і люди сконцентрують увагу саме на ньому, ну, окрім всіх інших, концепція дуже цікава. Ми проводимо зараз, і з кожним днем зростає кількість майстер-класів, і для дитячої,
категорії для дорослих людей, для людей літнього віку, для усіх разом. Тобто є і такі, що поєднуємо і розводимо. Є високе професійне мистецтво, є дуже легеньке. Тому що коли почався, наприклад, карантин, була така розгубленість, тобто як це двері закрилися. Ну, взагалі був такий період, що музей відкривався раз на тиждень. Я була кожного дня на офісі, тобто це не саме приміщення, це там збоку, в прибудові там окрема маленька кімната, а сам музей був закритий, тобто під охороною, під камерами, тобто я включала камери, приходила, дивилася, але всі були на дистанційній роботі. На день приходили робоча група, тобто перевіряли всі охоронні моменти, прибирали, ну, так як повинно бути, суші, заміри, да, що повинно було зробити максимально. І таким чином ми працювали. Але усі співробітники настільки швидко перелаштувалися, ми коли дивилися цифри, ми виставок за минулий рік зробили набагато більше, ніж 19 виставок. Це були віртуальні проекти, це були окремі, тобто науковці повинні були звітувати про дистанційну роботу. Деякі там більше презентували майстер-класів, записували, ми виставляли їх і на сайті, і в соціальних мережах, і на Ютубі. Хтось більше проводив музеєзнавство, наукову роботу презентував, там доповіді, таке інше. Хтось проводив і такі майстер-класи, такі авторські, які набагато ми навіть не очікували від деяких співробітників, ми деяких не могли розшевелити. Я взагалі вважала, найбільше моє досягнення в цьому музеї – це те, що от я прийшла працювати, то всі інтерв'ю тільки директор. Там навіть я дуже вдячна пресі, що це вже останні роки 7-8, мене навіть не чіпають не в тому плані, що я там не дам інтерв'ю. Любе інтерв'ю дам, тобто я підстрахую, якщо людини немає, чи захворіла, чи десь там відсутня, да, або що. Але є куратор, треба поважати його роботу. І я вважала принизливо, що людина готує, а він залишається за кадром. І мені настільки приємно було, коли я казала, візьміть інтерв'ю, людина готувала. Ну, ми тільки з директором працюємо, були такі журналісти деякі, але потім почули. Я настільки їм безмежно вдячна, тому що інколи телефон, а хто куратор? Ну все, тобто питання закрито і ніяких питань немає. І от усі куратори, вони зрозуміли, що зараз преса не прийде взяти інтерв'ю. Треба показати себе самим. Вони почали хто в телефони записуватися. Тому в ці дні, коли відкривали, прямо встановлювали графік, що ми записували безпосередньо на більш-менш професійну техніку і виставляли ці виставки, заходи. Тобто для когось криза, для когось нові можливості. Так, ми почали викручувати, потім ми написали грант, їх було декілька, виграли один. Але це настільки був потужний ресурс, ми стільки придбали важливого для музею, для збереження. Ми одягнули наші унікальні 70 графічних творів, які ніхто не бачив, знову ж таки, за нашим браком експозиційних площ. І треба сказати глядачам, що одягнули, це значить взяли в раму. Так, рами, так, одяг для картин. Ну, для графіки ми взагалі взяли, і це ж все було через систему Прозоро. Виграла львівська фірма, компанія, яка із італійським багетом працювала. І тобто наші ці 70 робіт одягнені в італійський багет, антибликове скло, багатошарове паспорту. То просто це окрема така пісня, але ми майже всі їх прибрали. Ми залишили декілька, доєднали їх до залу 19 століття, де представлено нас мистецтво, найцінніші речі. Де ми весь час змінюємо. Одні зняли, важко це було нам на це піти, але треба і ці показати після того, як була презентація всієї експозиції. Ми одягли в рами, знову ж таки, да, живопис, 40 робіт. Це виграла київська фірма. Тобто це через систему Прозоро. Ми надрукували альбом, який я з радістю принесла, і він буде уже у вас на CBN в вітрі. І настільки це приємно, що ми стільки закрили пунктів, ми забезпечили температурно-вологісний режим. Музей може заробляти? Чи це априорі дотаційна історія? Було б бажання. Ні. Ну, є ті питання, які, звісно, у нас, якби був сильно розвинений туризм, то можна було б набагато більше заробляти. Але, скажімо так, от, наприклад, просто для прикладу минулого року. Важко було заробляти, відвідувачів було дуже мало. Але ми змогли заробити і зробити новий, ми ж перейменувалися з минулого року. Кіровоградський обласний художній музей став музей мистецтв. 10 років ми це питання піднімали, нас довго не чули, на великий, такий наш, величезна була перемога. Це розширило ваші можливості. Більше можливості, тому що ми оговорювали, що профіль залишається той же. Але ми представляємо і фотографію, ми представляємо і музику, у нас проходять концерти, у нас театр, ну і таке інше. Тобто мистецтв всіх профілів і зберігаємо абсолютно все. Тобто це набагато більше можливості і взагалі навіть себе презентувати на міжнародному рівні набагато краще, тому що ми поміняли і логотипи, ми поміняли наші вивіски. Ребрендінг відбувся у вас. Абсолютно повністю. Ми зробили нову друковану продукцію, ми зробили магніти, тобто ми це все поміняли. І коли ми робили вивіски, фінансування ж дуже було таке скрутне, дуже скрутне минулого року, але ми заробили на вивіски, які ще підсвічуються, вони якісні, вони гарні. Ми абсолютно повністю за свій рахунок зробили і захисні екрани, і всім співробітникам, окрім масок, таких купили, такі, ми кажемо, каркаси, да, поодягали на себе. У нас є дезінфектори,
з першого дня купили такі просто бризкалки, да, потім поставили безконтактні. Тобто максимально все, що треба було забезпечити, ми забезпечили. Ми купували не раз техніку за власно зароблені кошти. І що найцікавіше, тобто наші співробітники казали, у нас немає спалаха, вспишки гарної, у нас немає спалаху, це зараз найнеобхідніше. Ну ви ж вимагаєте якісний продукт. Тобто треба спалах. Тобто, ну, тобто без питань, тобто це аргумент. І коли там ми збираємося всі разом, там кажуть, у нас є такий-то ресурс. Ми його під нуль забрали, тому що в нас трохи залишалося заробленого 19-го року, і дуже багато було питань потрібно закрити, незважаючи на грант. Тобто ми такі потужні моменти закупляли за кошти гранта для техніка, таке обладнання, особливо для збереження гірхрометри, які температурно-вологісні показують, зволожувачі. Тобто ну, так дуже-дуже багато всього. Акумулятори, які тримають там і для охорони, і для пожежної, тому що це весь час виходить з ладу, а ми не можемо цього допустити. От, але те, що ми змогли забезпечити за спеціальний фонд, тобто до цього, коли нас приходять, ой, у вас є фортепіано. Ну, ви балувані, вам все купляють. Ні, ми заробили на нього. Скільки ще залишилося до кінця вашого терміну перебування на посаді? Серпень цього року. Угу. Ну, тобто, ще є час вас переконати все-таки подавати. Ви знаєте, от морально, я сама, чесно скажу, я, мабуть, перший раз про це скажу на ефірі, вам просто не можу це не сказати, так? Завжди можу сказати вам правду. Коли був перший конкурс 16-го року, я взагалі є одним із причетним до того, що в Україні почалися відбуватися конкурси на посади. Я за конкурсну основу, тому що були такі випадки, просто дивувалися, де звідки взялася ця людина, тобто там не дає розвиватися іншим, да? Там прикриває, тобто якісь там до галюцинації. Да, доходили речі. І перші конкурси ми на засіданні музейної ради при Міністерстві культури України піднімали, що був міністром Коленяка з скрипкою, да? Наш міністр. От, то була критична ситуація в Національному художньому музеї України, коли просто поставили директорку, да, там у нас були і виступи, і я приїжджала на ці виступи, прям, скажімо, забастовки перед Міністерством культури. От, і тоді ми прийняли рішення і почали проходити конкурси, і вони дали результат. Зараз не завжди вони оправдані є, але все ж таки ми повинні бачити, що є програма, є бачення, відповідно, що закладається, там перспектива на рік, перспектива на 5 років. От, до речі, там стосовно всіх пунктів я практично все виконала, окрім розширення площі і моменту евакуації. Тобто, ну, багато чого там прописували, багато чого досягали, там ставили задачі. Але це найважливіше питання. І от повернуся до 16-го року, був якраз конкурс. І теж настільки був важкий рік, просто важкий. У мене захворіла донька, у мене багато було таких моментів, яких практично я фізично не встигала. І тут був останній день подачі документів. І ну, практично я дякую за ці 5 років, що я вже ну, теж допрацьовую. От, зателефонувала на той період директор департаменту. Каже, я не поняла, де твої документи? Які документи? Ну, останній день прийому документів, там ти ж, ну, тобто, я говорю, а я так сиділа, це кінець дня, я не хочу. Тобто, в мене все було готово, тобто, мені там надсилали рецензії, там, відгуки, кучу всього. Я стомилася, тобто, ну, треба ще якось щось інше піти. Та в тебе стільки планів, це ж ніхто не буде робити. І цей план, що ніхто не буде робити, ти повинна це закрутити, зробити. Ти ще це пообіцяла, ти ще це не зробила. Я останнє, тут, коли дивилися кадри, кажу, ну ви прямо за 3 хвилини принесли, ну ви даєте. Я так і говорю, в інститут поступала, останнє принесла. Там вже, правда, там списки були закриті, сказала, ще немає 18 години, а прийом до 18. Тобто так воно, отак і відбулося. Не виключаєте, що може бути і цього разу? Не знаю. Тобто мова йде про те, що я звикла завжди говорити правду в очі. Я ніколи не перед ким там не пригибалася і не збираюся цього робити. І мене на сьогоднішній момент просто вбиває, я взагалі вважаю некомпетентність – це злочинність. І коли я це відчуваю на сьогоднішній момент, то питання залишаються. Я вам дякую за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати, претендую на те, що ми вже ваші партнери. І сподіваюся, що ми є, дякую, будемо дуже ними і в перспективі. Що стосується благодійного великоднього аукціону, в тому числі, власне, сьогодні ми вже зробили досить такий розлогий анонс. І я сподіваюся, що ви до серпня місяця ще будете думати. Дякую. Сподіваюся, що те, що вас зберігається, стане доступне очам багатьох людей, тому що коли ми бачимо красиве навколо себе, мені здається, так ми самі красивіші стаємо всередині. Це правда. Це було б чудово, тому що є що показати, це було просто великою перемогою і щастям. Дякую дуже. Дякую вам. Дякую.